Татроводі, знімаю контент для вас. Що робити у такій ситуації? А де у нас рейсора? Нема у нас рейсора. Ми у річці. Крізь болото. Ми гружені. Чи на перекосі. А рейсора у нас десь там, де за 500 метрів вище. Ледве, бля, прикотив. О, мала стоїть, бля, до берега. Приперта. Така, бля, дорога. На відео не показує, дорога пізде. Зачепив плету, блядь, камінно. Вирвало скубу, вирвало рейсору, загубив рейсору. Перекос такий, що це, блядь, випало. Чуть не перевернувся до берега, ні прихід. О, рейсора, блядь. Вона випила гендя на косі, блядь. Тут така яма, блядь. А тут горка, тут яма. Я так зробило жух на цю сторону, блядь. Я думав, вже лягаю. Але не ляг. Що робити в такій ситуації? Ну, дайте пораду.